жити, треба вийти звідси. І ми будемо гріхах кожного дня. Тому Господь Ісус знає, що ми самі не можемо очистити себе. Тому Він прийшов. Бог в плоті прийшов на землю, щоб нам допомагати, щоб нам дати можливість жити по-новому. Бог в плоті помер на хресті для нас. І ми забули це. Ми робимо, як ми пам'ятаємо про це раз в рік. Але завжди Бог пам'ятає про нас. Він хоче з нами бути, спілкуватися, змінювати наше життя. А якщо ми втікаємо від нього, він в останньому дні скаже, я вас не знаю. Я прийшов до вас, я дав своє життя для вас. І ви втікали від мене. Я сьогодні вас не знаю. Хто хоче слухати цей в останньому дні, нехай продовжує робити знову. Це його вибір. Бог дав вільний вибір всім. Ад або рай. Нехай Бог вам дає силу читати свою Біблію. Біблія, там істина. Істина не в будинках, які називаються храм або церкви. Істина в Біблії. Храм Божий – це ми. Так там написано, що храм Божий – це ми. Ми повинні поважати цей храм, щоб Бог мав діяти в наших життях. А якщо ми втікаємо від нього, ми будемо страждати вічно. Нехай Бог вам дає силу шукати Його царство, запам'ятати про жертву Ісуса Христа. Завжди шукати справжнього Бога і робити Його волю. Нехай Він благословить вас, вашу сім'ю, по ім'я Ісуса Христа. Дякуємо.